Всім привіт! В період активного кльову взимку та ще й при низьких температурах, мабуть, кожен стикався з такою проблемою, як замерзлі руки, навіть якщо на них надіти найтепліші рукавиці. Щоб не допустити переохолодження і обмороження, можна використовувати спеціальні грілки, які можна придбати на прилавках магазинів або в інтернеті. На деякі з них я залишив посилання в описі під відео. Любителі активного зимового відпочинку можуть і самостійно виготовити грілку для рук з використанням найпростіших реактивів. Мета цього відео – виготовити хімічну грілку своїми руками, або ж хоча б зрозуміти сам принцип її роботи. Для початку потрібно якусь термосійку посудину, і я буду використовувати пляшку з-під соку. Бренд я заклеїв, щоб не робити реклами. Для похідних грілок краще використовувати пластикові пляшки з-під шампуні. Ще потрібно сульфат міді, він же і мідний купорос. Дві частини. Три частини хлорид натрію, кухонної солі. Та 5-6 частин тирси. Її будемо використовувати як каталізатор. Алюмінієві дріт з кручною пружиною. Весь цей фарш засипаємо в ємність та добре перемішуємо. Можна використовувати лійку, щоб не було так, як у мене, руки нижче плечей. Дріт кидаємо туди ж. Залишилось додати води. В ідеалі потрібно 50 мл, але я додав більше, щоб краще було видно реакцію, яка проходить. Через декілька хвилин реакція починає давати про себе знати. Виділяється газ та тепло. Ємність потрібно закривати, коли стихне реакція. У щільно закритому посуді тепло зберігається щонайменше 2 години. Температуру ви можете бачити на екрані термометр. І тепер, звідки ж береться тепло у банці? Ну, якщо простими словами не вдаватися до хімічних різних там форм, бо нам цього не потрібно, то в результаті взаємодії мідного купорсу з кухонною сіллю утворюється сульфат натрію і хлорид міді. А потім же хлорид міді вступає в взаємодію з алюмінієвим дротом. І внаслідок цих взаємодій виділяється тепло, яке ми будемо використовувати для обігріву. На цьому все. Кому сподобалось, ставте вподобайку. Пишіть коментар, які ви використовуєте засоби для обігріву рук взимку. Також будьте обережні, не спаліть ні себе, ні хати. І будьте здорові. До нових відео.